Без опалення та води. Так нині живе в тимчасово окупованому Енергодарі пенсіонерка Олена. Жінка каже, обігрівається, як може. Обіцяють, що буде, але коли це буде, одному Господу лише відомо. 4 дні не було електроенергії. Я ось купила собі конвектор за 4 тисячі, але від нього користі, коли немає електроенергії, немає ніякої. Єдине – це увімкнути газ на кухні, якомога тепліше одягатися, адже навіть нагріти воду, цю воду треба ще принести, адже з крану вода не тече. Виїхати з міста нині неможливо. Окупанти не випускають людей. За словами Олени, аби зняти кошти з української карти, треба звернутися до російського банку. Комісія – 10%. Пенсію ми отримуємо через Приват24. Вона приходить на картки, а потім, щоб ці гроші зняти, ми звертаємося до відділення банку. Картками можна розрахуватися у магазинах, але на ринку, ви ж розумієте, готівка потрібна.